Привіт, народ, ми з України. Повністю саморобний плуг від А до Я. Відрізний диск, долото наварене на лемех і докидач. Як він буде працювати? Це буде Україна. Так має виглядати працюючий плуг. Блистить отвал, долото наварене. Ну і видно, де найлипша земля на відрізному. А скільки він бере? Коротше, десь 7 см. А може й 10. Привіт, народ! Ми з України. Оранка однокорпусним плугом саморобним з відрізним диском і навареним долотом на леми. Захват 30 см. Апарат шепче, бігає конкретно.